Топ-10 ексклюзивно незвичних тварин Африки. У цьому відео я вам розповім про 10 дивноцікавих мешканців Африки. Готуйте чай або каву. Голосуйте в коментарях за ту тварину, яка найбільше вас здивувала. Поширюйте друзям, тисніть вподобайки. А якщо ви вперше на цьому каналі, то підписавшись, ви знайдете тут багато цікавого. А поки ви підписуєтесь, я вам розповім про цих дивовижних ендеміків. Сьогодні я вас познайомлю із маловідомими і дивовижними ендеміками Африки. Ендеміки – це види живих організмів, які мають обмежений ареал, тобто характерні для певної місцевості, наприклад, окремо материка, острова чи озера, і трапляються лише там. Гієна плямиста. Африканський савець, зовні схожий на пса, але насправді вони є представниками підряду котовидів, тому їх дитинчат можна вважати кошенятами, а не цуценятами. Часто вважають їх падальниками, але насправді вони дуже ефективні хижаки, завдяки скоординованому керуванню верховної самки. Так, у гієн зграї завжди головна самка, і до того ж вона проявляє багато властивостей, які зазвичай приписують самцям. Тому довгий час панувала думка, що гієни – гермафродити. Також самки значно агресивніші і приблизно на 10% більше за самців. Окапі. Хоч вони і мають схожість із зебрами через смуги, але насправді є єдиними близькими родичами жираф, тільки із значно коротшою шиєю. Коли цю тварину вперше побачили британські натуралісти, вони описали її як родича коня, але пізніше, дослідивши череп та інші частини цієї тварини, було встановлено схожість саме із жирафами. Найбільше окапі схожий на невеликих жираф, які існували в часи льодовикого періоду. Можливо, він і є тим спільним родичем окапі та сучасної жирафи. Китоголов. Його найближчими родичами вважаються пелікани. Справжній велетень. Має зріст до 1,5 метра і величезний дзьоб, через який і отримав свою назву. Арабського ім'я звучить як Абу Маркуб або батько черевиків. Схоже, всі мають власні асоціації із його зовнішністю. Китоголови зазвичай бродять поодинці, лише інколи збираються у невеликі зграї. Навіть шлюбна пара не проводить багато часу разом. Певно, вони є найбільшими інтровертами у світі птахів. Живе китоголов біля боліт, там же і шукає собі поживу. Довгі ноги дозволяють заходити досить глибоко у воду, а сильно розщеплені пальці не дають застрягнути у мулі. Незважаючи на такі пристосування, птах досить лінивий і намагається зайвий раз не витрачати енергію. Живиться китоголов рибами, жабами, черепахами, а іноді навіть крокодиленятами. Міцний дзьоб із гачком на кінці дає таку можливість. Але з усього цього різноманіття птах надає перевагу протоптерам. Певно, екзотична дводишна риба найбільше відповідає смакам пташиного гурмана. Бородавочник африканський. Всім дуже відомий кабанчик. Наш старий добрий Пумба. Він дещо нагадує звичайного європейського кабана, але із більшою головою, на якій симетрично розташовано 6 бородавок. Також він має великі вигнуті ікла довжиною понад 60 см, а на спині та потилиці має шикарну гриву, а на кінці хвостика є китичка, яку африканський кабанчик часто піднімає, коли тікає від ворогів. Під час риття землі бородавочники згинають передні лапи в суглобах і опускаються на лікті, на яких із великою легкістю ковзають вперед. Цю ж позу вони використовують під час пиття води із струмків. Муха ЦЦ. Це величенька муха розміром до 1 см, яка переносить небезпечних одноклітинних паразитів – трипаносом, які є збудником сонної хвороби. Незважаючи на назву, дане захворювання не просто спричиняє сонливість. Воно починається слабкістю, стомлюваністю і невеликим підвищенням температури. Відтак, настає хронічна сонливість, висока температура, наобрякають тканини тіла,
На кінцевій стадії паразити руйнують центральну нервову систему, через що ця хвороба є смертельною. Птах-секретар. Хижий птах, який полює виключно пішки. Він наздоганяє жертву, в основному змію, потім вбиває її сильним ударом дзьоба по хребту або намагається затоптати лапами. Під час боротьби із зміями птах-секретар розправляє одне крило і використовує його як щит. Вони дуже моногамні. Пару утворюють на все життя і ніколи не втрачають зорового контакту із партнером. Мамба зелена, отруйна змія, веде як деревний, так і наземний спосіб життя. Полює на дрібних ссавців, ящерок і земноводних. Це переважно денний хижак, але інколи полює і вночі. Нападаючи на жертву, кусає її багато разів, доки та не перестане подавати ознак життя. Через сильний нейротоксин в отруті смертельно небезпечна для людей. Якщо не вести проти отруту, то люди гинуть в середньому через 30 хвилин після укусу. Трубкозуб африканський – єдиний сучасний представник свого роду, трішки схожий на мурахоїда, але в ньому зовсім не родич. Це приклад конвергентної еволюції, як тивацин і вовк. Його легко впізнати за видовженою мордою, що нагадує свиняче рильце, і довгими ослячими вухами. Трубкозуби – дуже потайні тварини. Десь приблизно через годину після заходу сонця виходять полювати на мурашок і термітів, яких знаходять завдяки своєму ідеальному нюху. Проте рідко відходять від нори більше, ніж на 20 кілометрів. Фоса. Найбільший хижак Мадагаскару веде в основному поодинокий спосіб життя. Внутрішньовидова комунікація переважно складається із стійких пахучих міток. Задні лапи довші за передні, а кігті втягуються наполовину. Вони часто полюють на лемурів. Боси! Боси! Боси нападають на Боси! А також на різних дрібних ссавців, птахів та інших живих істот. Фоси вміють мурчати та притяжно нявкотіти. А це Джек – пустельний родич нашої дрохви. Інколи його ще називають дрохва-красуня. Ніхто ніколи не чув голос цього дорослого птаха. Можливо, місцеві мешканці ходять слухати голос Джека, так як українці шукати цвіт папороті. Назва Джек походить від жієк. На мові місцевих народів – окраїна, оскільки гніздиться він якраз на піщаних кромках. Джек активний вранці та в сутінковий час і набагато більше любить бігати по землі, ніж літати. У разі небезпеки падає на землю і намагається злитися з навколишнім середовищем, сподіваючись, що ніхто його не помітить. Хоч він і ендемік Африки, але цей птах залітав навіть на територію України. Отакий от ендемік-турист. На цьому наш топ не закінчується, оскільки ультра перше місце займає тенрекс мугастий, незвичний колючий савець. Будучи потривоженим, тенрики ощетинюють колючки на потилиці і впускають голову, приймаючи загрозливу позу. Колючки посередині спини особливо масивні. Вони мають здатність вібрувати незалежно від інших колючок. Ці тенрики використовують ехолокацію для визначення місця знаходження здобичі. Тенрекс мугастий виробляє ряд звуків, доступних вухам людини. Частину із них він видає за допомогою вібруючих голок в центральній частині спини. Саме таким способом тенрики встановлюють місце знаходження один одного. Існують вони ще з часів динозаврів, без суттєвих зовнішніх змін. Чи згідні ви з нами про розташування тварин в топі? Можливо, ви знаєте інших дивовижних та нікому невідомих мешканців Африки. Напишіть про це у коментарях. Поширюйте це відео друзям, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб його активніше рекомендував YouTube іншим глядачам. Також окремо хочемо подякувати спонсорам каналу, які підтримують канал фінансово на Patreon, картки, Монобанку чи через YouTube спонсорство. Дякуємо. Завдяки вам ми можемо робити ці відео якісніше і цікавіше. А якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, всі потрібні лінки в описі під відео. Сподіваюсь, вам це відео було цікаве.
А з вами був Вадим. До нових відео!